Вітаю глядачів файного ранку. Час новин. За добу у Тернополі народилося 10 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 діток. 2 дівчинки і 2 хлопчика. Про це нам повідомила чергова акушер Острожинська Оксана. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 дітей. 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Юлія Чорна. За словами медиків, усі немовлята здорові. Благодійна акція «Поділись частинкою тепла» для воїнів на сході України за годину розпочнеться у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Нечая. Усім охочим протягом дня пропонують приносити книги, солодощі, сувеніри, малюнки, листівки у науково-методичний відділ читальні. Усі зібрані речі доправлять військовим на схід до 19 грудня. Про це нам повідомила директор цієї бібліотеки Леся Гук. Сьогодні на території навчального центру «Біла» поблизу Тернополя об 11 годині відбудуться заняття з підрозділами бригади Тернопільської територіальної оборони у рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня. Про це нам повідомив командир батальйону окремої бригади територіальної оборони області Олег Дідіченко. У відповідності до плану підготовки підрозділів територіальної оборони області, завтра буде відбуватися практична частина єдиного стрілецького дня, де військовозобов'язаними будуть проведені практичні заняття і виконання справ стрілецької зброї. Під час цих занять буде організовано декілька навчальних точках, на яких буде відпрацьовуватись дії військовозобов'язаних під час догляду техніки на мобільному блокпості, буде навчання пересування військовозобов'язаних по полю бою, тактична медицина та інженерна підготовка. І крім того, кожен виконає справу стрільби стрілецької зброї з автомата Калашникова, офіцери ще додатково виконують справу з пістолета ПМ. Рішенням Ради оборони області ці заходи будуть проводитись щотижнево протягом місяця. Сьогодні в Українському домі «Перемога» о 13-й годині стартує проект «Люди з надможливостями». В програмі показ відеосюжетів про матусь, які виховують дитину з інвалідністю і, незважаючи на обставини, залишаються активними в житті. Захід приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Про це нам повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко. Саме головне – це те, що ми показуємо 3 відеосюжети, які тривають до 4 хвилин, в яких відзняті, як ми їх називаємо, люди з надможливостями. В даному випадку це матусі, які виховують і займаються дитиною з інвалідністю. Захід наш приурочений до Дня осіб з інвалідністю. В відеосюжетах мами і розказують про те, що незалежно від життєвих обставин, вони активні в житті, вони красуні, вони встигають, як це вони роблять, вони діляться. І тим ми хочемо і інших людей долучити до цього проекту, показати, як це можливо, і привернути увагу громадськості до цих людей, дітей, які щодня стикаються з певними якимись труднощами, але і потребують нашої підтримки. У мене все. З наступним випуском новин чекатиму вас уже о 8:30.